Нова кухонна техніка Panasonic – чарівна легкість приготування улюблених страв. Перша чарівна. Panasonic. Норге. З чистих вод від чистого серця. Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні в нас рибний день, тому що ми готуємо норвезьку сьомгу. Норвезька сьомга – не лише смачна та корисна риба. Це ще й продукт, який дуже легко готувати і майже неможливо зіпсувати. Адже для смачної страви буде достатньо навіть мінімального набору продуктів – солі, лимону та, власне, свіжої норвезької сьомги. Краще за все, звісно ж, запікати її у фользі, пергаментному папері або на грилі. Так м'ясо риби у повній мірі зберігає свій ніжний смак та максимум поживних речовин. Спочатку нам треба нарізати гриби тонкими скибочками. Дуже гарний аромат від шампіньйонів. На папір викладаю гриби. Трошки можна посолити. І тепер сьомга, риба. Ось мій шматочок. Вона не біла, не рожева, а має такий яскравий помаранчевий колір. Не розпадається. Це означає, що вона якісна, свіжа і не була заморожена декілька разів. Це дуже важливо. Тепер додаю білий перець і гарнесенько змащую соком мою рибу. Якщо потрапляють кісточки, я вважаю, що можна залишити. Це навіть цікавіше. Французи кажуть, що секрет гарної смачної страви у маслі. Тому я кладу шматочок масла і загортаю. З двох боків зав'язую мою кишеньку і можна ставити у мікрохвильову піч, випікатися, а ми з вами ідемо далі. І ще пропоную приготувати швиденько гарнір. Для цього нарізаю кільцями цибулю порей. Порей дуже швидко просмажується, має тонкий смак, дуже приємний аромат і містить багато цукру, тому дуже гарно карамелізується. Спочатку додаю олію, а тепер і масло. Саме так швидко просмажиться моя цибуля порей. А щоб протушкувати цибулю, я буду додавати біле вино. Ось бачите, як пропарилася цибуля. Тепер можна додати сіль, зовсім трошечки перцю. Тепер додаю вершки. Перемішую. О, гарнір готовий. І залишається тепер викласти мою рибу і зробити презентацію. Я пропоную залишати її у папері. Мені здається, так красиво. Тут наш гарнір. Ну ось і все. Можна розпочинати день. Смачного вам! Насолоджуйтесь! Ще один рецепт готовий, і я бажаю вам гарного дня. Побачимося на Інтері в ранковому ефірі на кухні. Па-па!